Вітаю вас, друзі, як завжди, ці перецікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. Вічна наша формула, але вона діє. Ну, в усякому разі, поки я в цій студії сижу, точно діє, не сумнівайтесь. Тому що нецікаві людини, ну просто неможливо для чого з нею говорити. А сьогодні буде, от я ж кажу, от саме той гість, з яким мега цікаво зустрічатися раз, умовно, там в 1-2-3 місяці. Тому що, в принципі, історичний час пришвидшується вже, в принципі, за 2-3 місяці можна робити висновок по великих тенденціях і перевіряти температуру по палаті, тому що ми давно от спілкуємося постійно, і тому дуже цікаво на цьому такі, знаєте, вибудовувати спостереження за тим, що ж дійсно відбувається такими великими мазками в світі. І на міжнародному рівні, і що стосується нашої країни. І це, звичайно, пан Микола Капітоненко, український відомий викладач, доцент кафедри міжнародних відносин Київського інституту... Господи, а таки заплутався, вибачте, будь ласка, Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Григорьовича Шевченка. Вітаю вас, пане Микола. Привіт. Ну, я пропоную розпочати от з теми, яку ми з тобою постійно говоримо, про Китай. Поясню, що мене дуже цікавить твої спостереження останнім часом. З одного боку, це дуже важливе питання. Чому? Тому що я от відслідковую зараз дуже багато і в західних ЗМІ почали писати, що нібито от Китай говорить про те, що він, от навіть нещодавно ця заява, що ми, мовляв, на російській стороні в цьому конфлікті. З іншого боку, я бачу, що у них виникає дуже багато цікавих моментів. От, наприклад, коли найбільший китайський банк, який працює з Росією, починає просто обрубати їм можливість робити будь-які транзакції, і російські там навіть бізнес ЗМІ, я бачу, вже просто оруть, що у них реально рекордно впав кількість юаня, який для них є дуже важливим зараз. І от, чесно кажучи, мені тоді, плюс я читаю про те, які у них заруби в Китаї, плюс я бачу, з одного боку, китайці кажуть, треба вернутися к мінським домовленостям в ООН. З іншого боку, я вибачаюсь, по мінським домовленостям нема ніяких інших окупованих територій, окрім Криму, да, і так далі. Тобто, що відбувається взагалі от з точки зору Китаю зараз, що вони, до чого вони зараз ідуть, і особливо цікаве, звичайно, їх ставлення до українського конфлікту, і чи є ця зв'язка от реальна Китай-Росія? От твої спостереження, бо багато хто на це зараз чи дивиться, чи сподівається, чи, ну, в общем, тобі слово. Я, як і раніше, думаю, що робити з Китаю ворога без достатніх на це підстав нам не треба. Це не в наших інтересах. Китай треба розуміти глибше, ніж на рівні простих якихось гасел асоціацій, які, на жаль, їх багато останнім часом серед наших експертів і політиків. Я розумію, що розділити світ на чорно-біле, воно завжди простіше і веселіше, але наша ж власна історія, вона показує, що такий підхід не завжди працює на нашу користь. Складні партнери. Взагалі для нас простих партнерів майже не залишається. І коли ми говоримо про Китай, це очевидно, що це складна країна для нас. Але навіть коли ми сьогодні говоримо про Європу, про Польщу, про Сполучені Штати, там, чи про Німеччину, про що завгодно, ми бачимо, що простіше не стає. Світ справді стає складнішим, і нюанси важливі. Моє персональне враження в тому, що Китай, тобто є стратегія така собі довгострокова, власне китайська, яка полягає в тому, щоб отримати більше впливу, якщо коротко, на те, що відбувається в світовій політиці. Перебудувати міжнародний порядок, переформулювати норми його в такий спосіб, щоб країни, які розвиваються, в тому Китай найбільша з них, мали більше можливостей в цьому. Бо китайці, вони багато в чому спирають свій світогляд на ідеї, які так чи інакше пов'язані з несправедливістю, дискримінацією, експлуатацією, багато уваги до колоніального періоду, багато років з цього, багато уваги до лівих ідей різного роду. І все це підштовхує китайське світосприйняття до того, що китайці заслуговують на більше. Вони багато працюють, працювали десятиліттями, вони досягли величезних успіхів, і є підстави всі для того, щоб сподіватися на більше. Але при цьому Китаю потрібен мир, назвемо це так, в загальному плані. Євразії. І потрібна передбачуваність і стабільність, яка буде сприятливою для подальшої економічного зростання. Вони розуміють, що основа їхньої могутності – це економіка. Вони розуміють, що, ну, з китайської точки зору вони програють Заходу у військових можливостях. Вони можуть конкурувати економічно, і це вже очевидно, але військові важелі основні все ще в руках Заходу. І тому китайці думають, що дестабілізація в різних місцях, там, де роль починає грати не економіка, а Збройні Сили, вона не грає на користь Китаю. Вони
дуже прагматично до цього всього підходять. Але обмежені, тобто можливості в них впливати на це доволі обмежені. Вони розуміють, що їхні, ну, тобто на рівні гасел і ідеології вони закликають до того, що світ великий достатньо для того, щоб розвиватися, багатіти всім. Але при цьому вони розуміють, що така річ, як багатіти, можливо, можна і всім, але така річ, як вплив, влада, безпека, вона є відносною. Тобто тут всім одночасно робити це не вийде. І вони розуміють, що тут в них є конкуренція із Заходом, зокрема Сполученими Штатами, з якою, ну, від якої нікуди не дітись. І рамки для цього були встановлені до ще російського вторгнення. Я б сказав, що почався цей процес раніше, прискорився, коли Байден прийшов до влади, бо в нього було дуже багато уваги до саме протистояння з Китаєм, обмеження його можливостей. І китайці цю гру сприйняли, тобто вони теж почали в неї грати. І зараз конкуренція – це те, що визначає відносини між Китаєм і Заходом, і Сполученими Штатами, зокрема. Ця конкуренція, вона проходить чи проявляється і в торгівельних, там їхніх довгих суперечках, в економічних проблемах, і в звичайній боротьбі за вплив по всьому світу. Світ, якщо воно, якщо виникає поляризація, якщо дві великі держави, які протистоять одна одній, світ виглядає як пиріг, який треба поділити, гра з нульовою сумою. Союзників треба розтягнути, вже не можна дозволяти їм бути нейтральними, там туди і сюди, треба за них боротись. І все це загострює проблеми на різних регіональних рівнях. І тому війну конкретно, яка сьогодні триває, російсько-українську, Китай сприймає крізь призму цих міркувань. І не тільки Китай. Вони, ну як сказати, не знаходяться на боці Росії в плані моральному, вважаючи, що Росія вчиняє правильно, що українці мають страждати, чи щось подібне. Я думаю, що як серед китайців, так і серед індусів, так і серед інших країн глобального півдня, так званого, багато тих, які справді співчувають українцям, але співчувати їм одне, а прагматичні інтереси – це інше. І для китайців з одних причин, для індусів, можливо, з інших причин, для третіх країн ще з четвертих причин, але поразка Росії в цій війні тягне за собою купу різних не дуже приємних для них наслідків. Тому з прагматичної точки зору вони такої поразки хотіти не будуть. Як вони вирішать не допускати її, спостерігаючи, зараз вони спостерігають ситуацію, за ситуацією, мабуть, вони думають, що до цього справа не дійшла і рано щось таке кардинально робити, бо Росія сама по собі далека від поразки. Якщо вони будуть бачити, що щось змінюється принципово, питання для них загостриться. Як вони в цій ситуації будуть діяти, як саме будуть допомагати Росії поразки уникнути, ми побачимо це. Зараз поки що вони намагаються мінімізувати ті проблеми, ризики і виклики, які ця війна для них створила. Для Китаю ці виклики вони пов'язані з тим, що, ну, по-перше, якщо виникає така остра криза, не можна бути впевненим в її наслідках. От якщо Захід переможе, умовно кажучи, в цій війні, Китай не може гарантувати, що такого не станеться. Позиція Китаю різко послабшує. І тоді це буде означати, що це програшна для Китаю фактично була ситуація. Зіпсувалися відносини Китаю з Європою під великим питанням, які для Китаю до війни були, до вторгнення, маю на увазі, ключовими. Були дуже важливими, да, бо довгострокова стратегія полягала в тому, щоб розділити Америку і, власне. І цьому теж, але я думаю, що навіть більшою мірою в тому, щоб перетворити Китай з просто великої економіки у велику розвинену економіку. Для цього їм потрібно були свої місця, куди можна було переносити капітал, своя власна сфера економічного впливу, для чого вони створювали і розпоширювали один пояс, один шлях. Європа грала в цьому ключову роль, бо це найбільший потенційний ринок для китайських товарів. І вони робили на це дуже велику ставку. І в цьому плані вторгнення Росії в Україну багато чого їм, да. Вони займалися ці два роки тим, що намагалися мінімізувати ризики і користуватися тими можливостями, які хоча б тимчасово виникли в зв'язку з цим, що Росія стала більш залежною, що переорієнтували свою торгівлю на Китай, що їм треба обходити санкції, і тому можна купувати дешеві енергоресурси. Але при цьому Китай все одно звертає увагу на те, що, ну як,
Нам, звичайно, важко сказати, наскільки він це робить відверто і наскільки він чесний. І тут у кожного будуть свої оцінки. Але китайські заклики і до того, щоб утримуватись від застосування ядерної зброї, і пропозиції виступити посередником у війні, і все таке. Да. Тобто воно... Хтось може сприймати це як просто щось таке, ну, просто слова, а насправді Китай допомагає Росії. Хтось може сприймати це як сигнали, пропозицію політичну Китаю, але в ситуації, коли він справді дуже мало що може зробити. Тому що, як на мене, реальні можливості впливати на щось у Китаю в цій ситуації, вони обмежені. Незважаючи на те, що велика, звичайно, наддержава і все таке, але... Не купувати російську нафту? Росія, да, ну тут немає реальних важелів впливу на Росію. Впливати треба на Москву. Купувати нафту. Просто от на секундочку, уяви собі. Китай перестає купувати російську нафту. Це не засіб впливу? Да це найбільше, що можна Росії зробити. От Росія спеціфікує на нафту великі. Я тобі інакше скажу. От коли до вторгнення були мінський формат, все таке. Були європейці, які в якийсь момент, достатньо багато з них, стали говорити про те, що а чому Україні не піти нам на невеличкі поступки і зробити першою кроки для виконання мінських домовленостей в тому форматі, в якому їх розуміє Росія. Або іншими словами, чому б нам, європейцям, не натиснути на Україну, щоб вона пішла на деякі поступки. Це б допомогло заморозити остаточно конфлікт на Донбасі і закрити це питання, відкласти його і повернутися до звичної стабільності в Європі. Да. Моя відповідь була така, що у вас немає реальних важелів впливу. На Україну, не на Росію. На Росію то, звичайно, немає. А от на Україну навіть. На Україну, яка між 14-м і 22-м роком залежною була, отримувала фінансову допомогу значну із Заходу. Ну, коротше кажучи, здавалося, що може бути легшим, ніж натиснути на українське керівництво з тим, щоб воно просто зробило деякі кроки, які, ну, можна було б зобразити як щось таке не дуже принципове. Наприклад, давайте проведемо вибори на Донбасі перед тим, як звідти будуть виведені російські війська. Да? Щось таке. Так от, я їм пояснював, що у вас, окрім всього іншого, у вас немає можливості вплинути на українське керівництво. Візьміть ЄС, тоді буде вплив. Да, так от тепер уяви, наскільки більш значущою для російського нинішнього керівництва є нинішня війна і результат, наскільки вищими є ставки, наскільки сильнішою є Росія в порівнянні з Україною, яка була між 14-м і 22-м роком. Якщо Україна була стійкою до впливу Заходу можливого, в сучасному світі, поступки будь-які дуже дорого скоштують. І який би вплив Китай не здійснив, чим би він не погрожував Росії, в тому числі і припинити купувати російську нафту, я думаю, що російське керівництво не піддасться на це. Ну, нічого воно не зробить. Тоді глина. Ми готові воювати далі лопатами, чи ми готові воювати, якщо нам не будуть давати гроші. І Росія готова. Це трошки інші війни, погодься, розумієш? Війни різні, але в кінцевому підсумку тиснути на політики в сучасному світі третім силам зовнішнім, навіть дуже впливовим, навіть тиснути на слабкі держави, які залежні, мені здається, достатньо важко. Ну і зрештою, навіщо Китаю це, якщо ситуація в тому вигляді, як вона розвивається зараз, вона залишає йому можливості навіть в чомусь вигравати в перспективі. Наприклад, ситуація, в тому вигляді, як вона триває зараз, вона може свідчити про слабкість Заходу. Вона може переконувати треті країни в тому, що Захід набагато слабший, ніж здавалося до 22-го року. Що можливостей Заходу недостатньо для того, не просто для того, щоб санкціями змусити Росію піти, а недостатньо для того, щоб, постачаючи Україні озброєння, гроші і так далі, завдати Росії поразки. І якщо це так, то Китай може навчитись здобувати виграші від цієї війни довгострокові. Як хтось, декілька китайців, від кількох різних китайців я чув цю ідею про те, що
виклик для міжнародної безпеки полягає не в тому, що Китай посилюється, а в тому, що розпадається гегемонія Заходу. І з цим буде пов'язана дестабілізація в різних регіонах, проблеми безпеки, ну, конфлікти регіональні, війни і різні інші негативні прояви. І багато китайців так сприймають сучасного. А от у мене питання до тебе. З одного боку, ну от я нещодавно, ну, багато читаю з приводу Китаю, тому що, знову ж таки, наше навіть політичне керівництво постійно не забуває іноді зробити якийсь кивок в Пекіна, що ви ж там можете. Тому я цю тему з тобою навіть перед обговоренням турне Зеленського вирішив обговорити. Але, з іншого боку, я от нещодавно читав господина Лютвака, небезвідомого тобі, і не тільки, які от пишуть прямо про те, що Китай то насправді зараз себе теж показує дуже зі слабкої точки зору, особливо, наприклад, в історії з хусітами. Бо, як ти сам правильно дуже сказав, дійсно, історія про торгівлю Китаю і Європи для Китаю супер важлива. І ясна справа, що хусіти, напевно, по китайським танкерам спеціально стріляти не будуть, но як вийде, як уже показувала практика. Ну і ти сам бачиш, що відбувається, як падає вантажопотік і так далі, тому подібне. При цьому Іран нібито союзна держава Китаю. І Китай, до речі, якщо мені пам'ять не зраджує, вже висловлював побажання для Ірану, що ви там цих своїх там можна як-то, щоб вони не заважали торгувати. Який результат? Нуль. Ну, зараз американці і британці почали там щось там шевелитися в плані ударів, але хусіти і навіть натяку не виказують, що вони збираються якось відступати. І... Ну, от та сама це? Проблема, ну, тобто, знову ж таки, Китай впливова держава. Але це не всесильна держава. Вони... Це ж Іран, це ж знову ж таки, величезний вплив мають на Іран. І коли світ вступає в період отакий, в якому ми зараз знаходимося, то дії держав стають більш егоїстичними, більш односторонніми. Менше уваги до економічних взаємних виграшів, прибутків, взаємозалежності і такого всього іншого. Більше неконтрольованості. Менш ефективними стають будь-які несилові засоби впливу чи аргументи. Ну, це така епоха зараз, і навіть найбагатші держави, з цим у них проблеми. Китай не може накинути своє бачення і змусити всі інші країни, чи навіть деякі з них, підтримувати стабільність, відкритість міжнародної торгівлі, яка грає. Її вже на руку. І, да, правильно. Так само, як і Сполучені Штати. Вони сильніші, ніж Китай. Я все-таки думаю, що вони залишаються сильнішою державою, але подивись, наскільки... За останні 15 років, як багато різних ситуацій, які вони не можуть завершити на свою користь ані переконаннями, ані тиском, ані санкціями, ані якимись. Ну, але це не рак, бо це як помилка, що вони звідти вчасно не пішли. Ну, вони це самі визнають. Якби пішли вчасно, це зовсім інший був би калінкор. Ну, в Ірак, з точки зору багатьох, взагалі не треба було залазити. Або так навіть, да. Тобто там, але ж це знову ж таки, дуже важко заднім числом з'ясувати, коли треба було зупинитись, це як казино. Тобто, ясно, потім стає ясно, що треба було раніше піти, але коли саме раніше піти, не зрозуміло. Ну, так. Да. Просто розумієш, я до чого веду. От, ну, Лютвак, наприклад, ну, якщо хтось не знає, це радник, це такий... Голос неоконсерваторів, ну, це радник Рейгана, один з провідних радників Рейгана, власне кажучи, хоча людина з такими достатньо неприємними поглядами для України, я б сказав. Як хтось думає, що це людина там по принципу «Ура! Freedom to Ukraine!» Нічого подібного. Це зовсім інші погляди. А менше стає, хоча не дивно, якщо людина походить з європейських євреїв, то, я думаю, Європу вона має дуже не любить. А за що любить Європу? Європейським євреям, які втікли в Америку від неї, от скажи мені, будь ласка. Ну так, з точки зору ставлення. От, до речі, мені здається, багато хто думає, що якщо хтось походить звідкись, то він любить автоматично ту країну. Ви ніколи задавали своє питання, а чому його пращури поїхали з тієї країни? Ну ладно. Це цікава розмова, правда, там можна... Це, вибач, я просто, сорі, маленький автоп. Це от коли я от іноді думаю, от, до речі, Путін теж долбодятел, коли він думав історичними розвідками якось вплинути на умовних там, знаєш, релігійних там фермерів і так далі. Ребят, вони та свою історію не знають. Вони знають тільки одне, що їх батьки чи дідусі втікли за тієї клятої Європи, щоб побудувати град на холмі. І вони з такого всього на всі ті історичні, хто там кому які листи в 17 столітті писав. Mm-hmm. Ладно, це я до чого веду. Він пише про те, що Китай – це бумажний тігр. І оця ситуація це довела дуже чітко. І оце насправді не менша криза,
ніж будь-яке інше, бо Китай ще раз довів. Ніхрена це не нація воїн. От зараз їм треба було це довести. Вони вже це не довели. На момент багато, найбільшої багато кризи. Багато хто про це пише. І про Китай пишуть. Раніше писали про Японію, про Німеччину писали. Багато хто, особливо таких прихильників жорсткої руки, там різних яструбів і рішучості демонстрації, вони можна на цьому, в принципі, всю кар'єру побудувати. На тому, що постійно звинувачувати всіх в браку рішучості. Але проблема в тому, що не лише Китай, а навіть країни, які сильніші за Китай, такі як Сполучені Штати, вони ж стоять перед дилемами, які ми дуже часто не розуміємо. Звинувачуючи їх в тому, що вони недостатньо нас підтримують, ми маємо розуміти, що завжди у великих країн є вибір між демонстрацією того, що називається рішучість, резолв, тобто всі ресурси кидаються на розв'язання якоїсь конкретної кризи, на їхню користь, або пошуку компромісів. І якщо у держави великий порядок денний, багато інтересів в різних регіонах, то одночасно виникають кризові ситуації, які ти не можеш, на тебе не вистачить ресурсів, щоб їх розв'язати. І тому вони справжня велика держава, якою є тривала дипломатична традиція, там все таке, великі, там великі стратегії. У них разом з цим є довга історія різних компромісів. Нам це дуже не подобається, бо ми в категоричних умовах знаходимося там. Все або нічого, і вимагаємо того ж самого від партнерів. Засуджуємо, наприклад, Мюнхенську змову, яка фактично була проявом тривалої століттями традиції європейської дипломатії домовлятися великим державам між собою за рахунок інтересів малих держав. На цьому європейська стабільність була побудована. 19 століття, який ще один з своїх близький до Лютвака з біографією Кіссінджер, який вважав 19 століття взірцем стабільності і миру, і управління всіми цими протиріччями і конфліктами без Великої війни, довгий мир між 1815-1914 роками, який існував якраз тому, що великі держави постійно домовлялися за рахунок дрібних. Їх там ділили, території туди-сюди кидали, ніхто не зважав. Головне, щоб великі держави могли за рахунок цього зменшувати напругу відносинах між собою. Коли тим самим спробували займатися далі в 30-х роках з Гітлером, що-то пішло не так. Вони ж не знали, що Гітлер настільки буде, так би мовити, нераціональним, що йому цього буде мало, і що він піде далі, розв'яже війну, в якій, здавалося б, у нього немає шансів перемогти. Так, як Путін. Рішення можна порівнювати з точки зору самого процесу прийняття рішень, стратегію Гітлера, підвищення ставок і стратегію Путіна. Обидва могли зупинитися раніше і отримати набагато більше. Да. Чому вони цього не зробили? І чому з чого мали виходити європейські лідери? З того, що вони все-таки раціональні люди зупиняться і вдасться зробити так, як було в 19 столітті, всім давалось. Або що вони раптом вирішать поставити все і спробувати зіграти на цьому. Я до того, що можуть бути конкретні кейси бути невдалими. Та сама Мюнхенська змова, вона, зрештою, збільшила шанси ймовірності. Я не думаю, що вона цілком відповідає за початок Другої світової, але вона зробила внесок в це все. Ну, багато в чому розуміло. Але, в принципі, великі держави, вони вчаться, вони тому великі, що вони вміють управляти обмеженими ресурсами. В тому числі вони вміють, знають, коли треба демонструвати рішучість, а коли треба домовлятись. Тому Китаю рішучість, він далеко не поїде, якщо він буде зовнішню політику будувати на постійній демонстрації рішучості. Тим більше в нього ще ресурсів для цього немає. Все-таки китайський оборонний бюджет втричі менше, ніж американський, як вони не поступово нарощують. Можна на Філіппінах побудувати ще більше військову базу американську, закрити Малукський пролив. Пока. А чого ти смієшся, пане Капітоненко? Я, до речі, думаю, що це у китайській геостратегії це один з тих моментів, які вони будуть сприймати за найбільшу червону лінію. Скажи мені, що я не правий. Через місце, через яке йде 60% торгівлі Китаю. А ще зверну увагу, що роблять американці останні 3 роки. Люди ж не розуміють цього багато. А американці це дуже добре розуміють, як велика морська країна, до речі, на відміну від Китаю. Це і Китай розуміє. Китай розуміє, що Сполучені Штати хочуть його обмежити, затиснути, обмежити, сконтролювати. Так, їм так. Вони це розуміють, і тому
китайці більшу частину відповідальності за загострення всіх цих конфліктів, звісно, покладають на американців. Американці. А американці на китайців, бо вони кажуть, да. а ви самі почали. Ну, веселий мір, звісно, нічого не скажеш. І ми тут з нашим найбільшим торгівельним партнером Китаєм і найбільшим безпековим партнером Сполученими Штатами. Тара-та-там-там. Це просто огонь, от реально. От чорт забирає, дійсно ж так не було. Ми от тепер від великих геостратегічних речей повертаємося до наших українських реалій. Отже, у нас на днях буде достатньо важлива міжнародна подія, Мюнхенська безпекова конференція, на яку, я так розумію, збирається їхати президент Зеленський, плюс президент у нас збирається їхати в таке собі турне Європою. Навіть оголошено, що, скоріше все, у Франції в нього має бути підписання от тих от, я не знаю, як це назвати, гарантій безпеки, чи як це дуже красиво назвали в Великій Британії assurances, тобто запевнення, я так розумію, які правильно можна перекласти. Я ж не знаю, що там буде, просто може французів щось нове буде, фіг його знає. Що ти очікуєш від цього візиту, особливо враховуючи той факт, що вже, по-моєму, всі собаку просто з'їли експерти пояснювати, що найбільшою помилкою Володимира Зеленського було намагатися підтримку 22-го року сфокусувати на собі і вважати, що саме він тільки може представляти Україну в усьому, типа, чи ні? От може ти з цим теж не погоджуєшся. Тому от твої очікування і от це от все. Я думаю, на жаль, що наші проблеми з цими гарантіями безпеки набагато глибші, ніж хто куди їздить і хто виступає на яких конференціях. Бо конференції – це хороша справа, звичайно. І їх багато щороку в різних місцях. Мюнхенська важлива, чи ж? Мюнхенська важлива, так. Да. От я пам'ятаю Галіфакс, форум Галіфаксів в Канаді. Теж стали їздити багато зараз. Я пам'ятаю, 10 років тому я їздив якраз в 2014 році. Я був один з України, здається. А потім вже підтягнулися депутати, поїхали, і чиновники різні. Проблема не в тому, хто куди їздить, а хто там що говорить і що, на що реально можна вплинути. Такого роду заходи, вони важливі, бо там неформально обговорюють різні ідеї, нові, як правило, люблять ідеї. І якщо туди приїжджати з старими гаслами, які вже не працюють чи не могли працювати від самого початку, то ти будеш просто нецікавий. Питання в тому, чим Зеленський поїде туди зараз, або не Зеленський, або будь-хто інший, там, я наскільки розумію, когось кудись не пускають, але хтось... Ну, п'ятого президента Порошенка туди не пустили. До речі, це правильно чи ні? От, з точки зору, то я зараз не там про якусь навіть політику, просто з точки зору, ну це ж президент. Ребята, як би там не було. Я за те, щоб на таких заходах було якомога більше відкритості і думок. Тому чим більше там людей, тим краще. І, власне, проблема в чому? Коли Зеленський виступав на Мюнхенській конференції 2 роки тому, на такому ж заході, як пам'ятаєш, там були меседжі не дуже вдалі. Зараз почалась війна, 2 роки війни, от він приїде в Мюнхен і покаже, що Україна хоче сказати тепер, коли ситуація ускладнилася, коли міжнародна підтримка під питанням довгострокова і взагалі стратегія виглядає, як і що, незрозуміло. І завжди є варіант виїжджати на старій риториці, який дуже популярний у всіх українських політиків. Тобто приїхав, і всі наперед знають, про що буде мова, про те, як Україна захищає всіх, реформи, дайте те, дайте все, і ми переможемо, і так далі. Але цей варіант, я думаю, не тільки не буде виграшним, але він вже буде не таким навіть вражаючим, як міг бути раніше. Я думаю, що ця поїздка, вона так чи інакше буде про гарантії безпеки, тому що розмова про перемогу України, я про це, до речі, статтю писав не так давно, про те, чим є перемога в сучасних війнах з точки зору теорії і з точки зору нинішньої російсько-української війни. Ця розмова, як на мене, давно вже стала актуальною, але уваги до неї недостатньо. Ми всі говоримо про перемогу. Я постійно всіх гостей питаю, що для вас перемога? Але, дуже мало говоримо про те, що це таке. Крім ритуальних фраз про вихід на кордони, розпад Росії, контрибуції і правосуддя. А насправді це важлива проблема, бо немає розуміння загального, що таке перемога над ядерною державою. Сучасні війни не виглядають як війни минулого, яка завершується там окупацією в столиці, чи парадом, чи ще чимось.
вони часто завершуються навіть без мирних угод. І в цілому такий підхід превалює, що війна, перемога в війні – це коли ти отримуєш по її завершенню кращу ситуацію, ніж вона була до її початку. Або якщо вже обидва чи всі учасники війни програють і отримують в результаті гіршу ситуацію всі, ніж була на початку, то перемагає той, хто втрачає менше. Тобто, якщо виходити з силового співвідношення сили, з відносних переваг, то тоді перемога – це коли ти втратив в підсумку війни, але твій суперник втратив ще більше. І в результаті цього баланс сил змінився на твою користь. Наше розуміння перемоги, воно в іншому руслі десь побудовано, оскільки розумію, воно побудовано, от формула миру українська, яку формула мира Зеленського так звана, вона в руслі теорії справедливої війни сформульована. Це повернення до воєнного статус-кво, відновлення справедливості, коротше кажучи, кордонів, репарації, винні притягнуті і так далі. Це хороша, так би мовити, хороша основа, але вона, ну, її слабке місце – це реалістичність того, як це може бути досягнутися. Так от, коли в ключовим, як на мене, в розмовах про перемогу, є питання гарантій безпеки, бо тільки гарантії безпеки ефективні можуть дати нам мир кращий, який був до війни. Тобто, я не знаю, чи вдасться нам повернути окуповані території. І дискусія про те, чи врівноважать гарантії безпеки, ну, скажімо, приймають нас в НАТО без частини окупованих територій, чи буде це перемогою, коротше кажучи, чи врівноважує одне інше, не знаю, це відкрите питання. Але без гарантій безпеки, мені здається, говорити про перемогу буде, в принципі, неможливо. Бо Росія залишається. Так. Загроза залишається, несприятливе для нас співвідношення сил теж залишається. І якщо ми залишаємось в сірій зоні безпеки без членства в НАТО чи без двосторонніх пактів, тоді ми залишаємось вразливими, нікуди це не дівається. І все, що ми втратили в ході війни, нема чим компенсувати. Слухай, а скажи, будь ласка, таке питання одразу. Я бачу, що Європа, і особливо та й всі, дуже Трамп робить все, щоб підтримувати цей страх. Того, що там неважливо, як саме це буде виглядати, там вихід з НАТО, не вихід з НАТО, менше з тим. Я цілком допускаю, що те, що він зараз говорить, це риторика. Тим не менше, як пише Болтон в своїй книжці, дійсно, в 18-му році Трамп стояв на волосині від того, щоб вийти з НАТО. До чого я веду? Що європейці от різко активізувалися в питанні, скажімо так, того, що, типу, треба робити свою європейську систему безпеки. І уявляти собі, що в ній нема американців. І з того, що я бачу, зараз говорять німці, французи, вони цілком можуть бачити наступну картину світу, що Україна стає одною з важливих частин цієї можливої системи в якості одного з готової великої армії і те, що просто ми з тобою багато разів говорили. Чи це може нам допомогти, ця історія? Чи може це стати певним новим, скажімо так, ти бачив заяви там уже на повному серйозі німецькому уряді, обговорюють, що от якщо буде нова система безпеки, вона буде опиратися на французьку ядерну зброю і так далі, тому подібне. Скажу, що, по-перше, хто буде за це платити? Відкрите європейці, питання. Самі не європейці. Не хочуть вони платити і постійно уникають цього за будь-якої можливості. Придеться. Якщо придеться, питання виникає в іншому, що буде далі з ними, з їхнім добробутом, економічним розвитком. Бо він і так не дуже вражаючий. А якщо їм ще доведеться відбудовувати армію, то наскільки конкурентоздатною буде Європа? Є Польща, є Україна, є Румунія. Це чудові країни, звичайно, але тягатись Європі треба з Китаєм, Сполученими Штатами, Індією в перспективі кількох років. І ця конкуренція дуже гостра. Для того, щоб це робити, їм потрібен оця сильна їхня сторона, багатство, технології, ринки, гроші. І це потрібно підтримувати на високому належному рівні. Якщо вони звідси перейдуть до розбудови своєї армії, може бути статись так, що вони і втратять конкурентну перевагу в економіці, і армію конкурентоздатну не побудують. Бо, наприклад, можна конвенційну армію побудувати, але залишається величезна перевага в ядерній зброї у Росії і Сполучених Штатів. Тому європейські політики, я думаю, що вони підуть різними шляхами. Хтось буде кидати гасла про те, що давайте будувати спільну армію. Але в перспективі, дещо пізніше, коли, можливо, завершиться в цілому російсько-українська війна чи активна фаза, щось зміниться там в сприйнятті, всього-всього зміняться там акценти, європейці можуть постати перед вибором витрачати величезні гроші на те, щоб стримувати Росію, або можуть домовитись з нею. За рахунок України?
Да, за рахунок чого завгодно, в принципі, то. І то те, що ми спостерігаємо зараз в Сполучених Штатах, воно ж не випадково, це глобальна тенденція. Коли виборцю більше подобається концентрація на власних інтересах, здоровий типу егоїзм і, так би мовити, ізоляціоністська там зовнішня політика. Коротше кажуть, чому повинні платити за безпеку інших? Ну, коротше, 30 роки повертаються. Да. Якщо знову... така сама хвиля підніметься в Європі, то тоді будуть виникати питання, навіщо платити багато грошей для того, щоб стримувати російську загрозу. Я взагалі, от у нас є... Знову таки, прості кліше історичні. От як і щодо політики умиротворення, так і щодо, наприклад, балансування багатовекторностей різних і так далі. Це теж одна з тем, які останнім часом цікавився глибше. Держави, які відчувають наявність потенційних загроз на своїх кордонах, там якихось великих агресорів потенційних чи ще когось, балансувати проти них, утворювати коаліції, стримувати їх, коротше кажучи, це лише одна з трьох можливих опцій. Іншими є приєднання до цих загроз або балансування, ну тобто те, що ну балансування, так те, що Україна, чим Україна займалася в період багатовекторності, тим, чим зараз, до речі, займаються країни Південно-Східної Азії, в яких є зростання могутності Китаю, є баланс в вигляді Сполучених Штатів, і їм треба обрати, до кого приєднатися або намагатись балансувати між ними. Бо вони часто обирають ту стратегію, яку Україна займалася за часів президента Кучми, багатовекторності, яку ми так не любимо. Так от Європа буде стояти перед схожим вибором. І кожна з цих стратегій буде мати свої ризики і свою ціну. Я зовсім не впевнений, що вони будуть роками послідовно і так постійно триматися курсу, що ми будемо будувати власні збройні сили будь-якою ціною, підтримувати Україну, стримувати Росію і так далі. Ну, якщо йде Америка, дивись, понятне, ну, то ви собі, от, окей, Трамп президент, і от він робить все те, що він дійсно говорить. Ти правильно сказав, в цьому світі є не тільки Росія. Ну, і що, Європа залишається безборонною? Якщо Європа залишається без гарантій безпеки Сполучених Штатів, Зачем тоді НАТО взагалі потрібно, постає питання. А що, є Туреччина, наприклад? Є багато що ще, що можна Європа зробити? Буде вибір в цій ситуації. Стримувати Росію чи домовлятися з нею? Я не впевнений, питання? Що всі європейці виберуть одностайно, давайте будемо стримувати Але Росію і платити все? За це. Навіть Австрія і так далі, всі великі, а газ, ну, мені тобі пояснюють, нафта все одно падає. Ну, які залишаться важелі навіть ті впливу в плані прибутковості для Росії? Газова для взаємозалежність Європи і Росії виникла за часів Холодної війни. Газопроводи в Німеччину і так далі. А фактором безпеки європейської Росія була задовго до того, як стала газ туди експортувати. Тільки ще в 18 столітті. Да, тільки завжди ж було щось, що воно туди поставляло. Да. Спочатку було шкури, потім зерно, потім того, що можна просто на безпекових питаннях побудувати якусь схему. Навіть без економічної взаємозалежності. Вона, можливо, буде не настільки стабільною, ще якоюсь, але на безпеці вона може триматись. І я б не виключав таку розробку. Тобто я просто за те, щоб не сприймати світ в якихось ідеалістичних таких сталих. З 90-х років, які я постійно звертаю увагу, що наше уявлення про світ, вони десь залишаються в реаліях 90-х, коли всі навколо співпрацюють, є там хороші і погані, є НАТО, ЄС, які захистять від всіх проблем, які зроблять тебе багатим, безпечним, а тобі нічого не треба буде робити, просто сидіти і отримувати задоволення. Так воно зараз не працює, на жаль. І НАТО, якщо Сполучені Штати, я не думаю, що вони формально будуть виходити з НАТО, достатньо буде просто поставити під сумнів, як буде працювати там стаття 5, що станеться, якщо хтось нападе на державу-члену НАТО. Ну, ти чув, що Трамп вже заявив? Так, да, я чув, що Трамп заявив. Якщо ви не платите, ми вас не захищаємо. Ну, грубо кажучи, так? Да? Так, він зробив крок далі в порівнянні з тим, що було ще, здається, за президентства Обами, коли починалися розмови про те, що все-таки треба платити більше. Бо НАТО, як і будь-яка колективна система колективної безпеки, вона створює цей ефект вільного пасажира, коли ти можеш не платити, бо за тебе платить хтось інший, а рівень благ, які ти отримуєш, однаковий для всіх безпеки, наприклад. Сполученим Штатам давно це не подобалось, і в Америці було багато людей завжди, яким це не подобалося, які хотіли, готові були голосувати за того, хто поставить це під сумнів. Просто раніше питання зовнішньої політики, вони були на другому плані. А сьогодні, коли міжнародний порядок, Китай, загрози і так далі,
більшу частину виборців це цікавить. І вони будуть готові підтримувати таку риторику. І тут, ну, я давно кажу про те, що ми не маємо, як було це в 90-х, виходити з того, що НАТО – це автоматичний захист, який працює просто сам собою за замовчуванням. І що, Росія от спеціально, ти думаєш, може спробувати, ну, правда, враховуючи стан Збройних сил зараз і так далі, мені просто дуже цікаво, як вони збираються бикануть на НАТО в таких умовах, але умовно, ти ж бачиш. Я не думаю, що Росія готова відкривати ще один фронт проти країни. Тоді таке нагнітання йде на цю тему, скажи мені, будь ласка. І всі готуються. Подивись, наскільки серйозно почали готуватися. Так, а вони ж не можуть ігнорувати такий можливий, хоча б з низькою ймовірністю, сценарій того, що НАТО не буде їх захищати. Ти ж бачиш, що БІП пише? А то, що пише БІП, так думає Міністерство закордонних справ Німеччини. Те, що буде робити Росія, це одне питання. А от те, що будуть робити союзники, це інше питання. І якщо в тебе немає впевненості, що вони будуть тебе захищати, а такої впевненості має стати менше. Бо НАТО, знов-таки, зараз в сучасному світі не буде працювати автоматично. Воно буде працювати лише з певною ймовірністю. І я думаю, це буде залежати від багатьох різних обставин. В тому числі і від того, як завершиться російсько-українська війна. Що робити Україні тоді, от, з твоєї точки зору, в даному випадку? Тобто, окей, очевидно, що нам все одно треба отримати те, що ми хочемо, але судячи з того, що з нами зараз підписують, це не можна назвати гарантіями безпеки. Звичайно, давайте речі не можна, називати. Звичайно. Тобто нам все одно треба в НАТО, і це для нас буде символ того, що нас взяли остаточно безпеку в Захід. Навіть враховуючи це теж, про що ти говориш. І от враховуючи розумієш, ці фактори. Ну, от нам треба в НАТО, я отаку, незважаючи ні на що, ні на ціну, ні на ризики, ми запишемо це в Конституцію, будемо в ці закриті двері стукати з усією силою. Я це таку зовнішньополітичну стратегію дуже сприймаю. Нам потрібен захист. Так, якщо хто нам може його дати? Нам його може дати або НАТО, як багатостороння система безпеки, так, або двосторонні безпекові оборонні пакти. Да, в першу чергу з Сполученими Штатами. Що нам можна зробити? Якщо в НАТО нас не беруть ані за одних умов, коли в 2002 році ми туди перші зібралися ще за Кучми, 20 років ми намагаємось за різних президентів, за різної міжнародної обстановки, за наших різних, за американських різних, за різних умов, намагаємось туди приєднатись, вступити, візьміть нас. Але нас не беруть. З різних причин, знову ж таки, але головна з них – це не хочуть брати на себе ризики нашого протистояння з Росією, які тільки зростають з часу. Плюс ми цим бажанням даємо російському керівництву привід для їхнього власного населення пояснювати, чому Україна ворог, чому вона загроза, тому що вона хоче в НАТО, а НАТО – це антиросійська організація. За цих умов, звичайно, ми будемо продовжувати. Я ж кажу, я думаю, я очікую, що ми, незважаючи ні на Трампа, ні на заяви, ні на все те, що кругом все руйнується, ми все одно будемо, от настане цього року черговий саміт ювілейний в НАТО, в Вашингтоні чи де там. Да, важливий, ми все одно будемо говорити про те, що так, ми ще стали на крок ближче до членства в НАТО, незважаючи на те, що там буде відбуватися. Але поряд з цим є реалії, на які треба зважати. І мені здається, що в умовах, які склалися, двосторонній оборонний пакт виглядає для нас і краще, і таким, який легше досягти, ніж членство в НАТО. Бо членство в НАТО – це уніфікована процедура, ти приєднуєшся до НАТО на спільних умовах. Слухай, можна питання? От, вибач, що перебіг, просто дуже важливий момент. Я думаю, ти теж чув. Всякі різні чутки гуляють, і правда, тут же і купа протиріч до цього, але що нібито, нас можуть запросити в НАТО, але ж, як ти правильно сказав, це потім мають запрувати всі члени НАТО. А як це може бути, ми можемо бачити, наприклад, навіть той Швеції. Відповідно, чи може таке бути певне компромісне рішення, що нам дають запрошення, а потім це надовго-надовго затягується процес? Тобто ми формально запрошення отримали, але ж... Я думаю, ні. Ні, окей. Це знову ж таки окремий сюжет про те, як помиляється НАТО. От до американських експертів Маршаймера, якого нас не люблять згадувати, але він був один з небагатьох, який на початку 90-х казав, що Клінтон не правий, коли вимагає від України віддати ядерну зброю. Бо попереду конфлікт Росії з Україною, і ядерна зброя буде єдиним фактором, який буде падати Україні. Мершаймер критикує НАТО за те, що вони оцю половинчасту проміжну політику постійно проводять. Між жорстким відмовою України ми вас не візьмемо в НАТО, і цим знімається аргументація Росії, нівелюється. І прийняттям України швидким.
НАТО постійно займає щось посередині, і цим робить найгірше для України, насамперед, не для себе. Тому політика, ми вас запрошуємо, але поки не приймаємо, буде ще далі кроком на цьому шляху. Я думаю, що вони навряд чи на це підуть. А от повертаючись до... Так, а що ж вони скажуть? Ти розумієш, ну це ж вже от реально... Що вони не скажуть? Те ж саме скажуть, що говорили 20 років про те, що двері відкриті і все. Так, ну це ж, ну, типу, ювілейний, важливий. Всі очікують якихось речей, які мають перезапустити цей союз. І для Байдена, я думаю, це дуже важливий момент насправді буде. Я думаю, все, що завгодно, тільки не членство України. Я про інше, про гарантії безпеки. Ми з тобою говорили, здається, в один з попередніх разів, що в сучасному світі гарантії безпеки не працюють не так, як це було, коли виникало чи розширювалось НАТО. Так. Їх дають з меншим бажанням. Денег дадим, оружие дадим, да. Поддержим, но воювати тому вас не будемо. Нам симетричні гарантії безпеки, які передбачає членство в НАТО. Якщо на тебе нападають, я тебе захищаю, якщо на мене, ти мене захищаєш. Власне. Однакові симетричні так. Зобов'язання. Нам такі зобов'язання ніхто не дасть. А інакших членство в НАТО не передбачає. Тому мені здається, що членство в НАТО для нас нереалістична мета. І яка за умов, які складаються на сьогодні, не обов'язково, що це членство нас захистить. Хоча б з огляду на риторику Трампа, але й на інші теж процеси. Тому більш перспективним для нас, як на мене, виглядають двосторонні оборонні пакти. Знаєш, Зеленський правий, що він їх підписує зараз? Він гарантії? Не підписує оборонні пакти, бо те, що ми підписуємо з Британією, підписали і будемо підписувати з Францією далі, це не оборонні пакти, бо в них немає зобов'язання для тих держав нас захищати. Зате в них є зобов'язання наше захищати їх. Якщо пам'ятаєш, за те, що ти кажеш, асиметричний це історія. Те, про що ми говорили, да. Коли з тобою там пару-тройку місяців тому зустрічались, що нам варто просувати ідею асиметричних домовлень. Коли ми віддаємо більше, ну я бачу елементи цього. Ми віддаємо більше, готові в випадку чого воювати за Британію. А в той час, як вони за нас воювати не готові, але готові нам давати гроші, там оборонну промисловість розвивати, логістику, тренування і так далі, все те, що є в тій угоді. І це не є гарантією безпеки, звичайно. Це є і симулякром чи емуляцію. Чи це є просто угода, яка фіксує той стан справи, який є сьогодні. Що ви воюєте, а ми вам допомагаємо. Тобто це не класичний оборонний пакт. Але це принаймні щось, крок в якийсь бік, пошук якихось працюючих альтернатив поза риторикою про НАТО, яка ніяких результатів не приносить, а лише створює якісь там ілюзії навколо нашої зовнішньої політики. Ну, просто розумієш, знову ж таки, для того, щоб отримати оборонний пакт, я не знаю, багато хто тоді може вирішити, що це ви підписали, більше вже й не треба тоді підписувати. Так і вирішать. А чому ми розраховуємо на більше? Нас підстав розраховувати на те, що за нас будуть воювати, немає. Тобто нам треба виходити з аксіоми про те, що воювати за нас не будуть, і підписати договір, який би передбачав зобов'язання інших держав, великих, насамперед, бо інші нам не допоможуть. Воювати на нашому боці нам не вдасться. Тому давайте спробуємо підписати договір, який максимум витягне з ситуації, яка залишається. Все, тобто, оце все, тактика Зеленського зараз. Все, крім воювати на нашому боці. Оце є тактика Зеленського. Та це можливо, але це була б тактика будь-кого. Бо, зрештою, будь-хто прийшов би до цього розуміння. Можливо, хтось прийшов би швидше, хтось, можливо, прийшов би пізніше. Але так чи інакше, та потрібні якісь успіхи в зовнішній безпековій політиці. Якщо ти не можеш знайти союзників, то хоча б покажи, що ти можеш знайти підтримку і зафіксувати її обсяги. Далі, звичайно, відкриваються інші критерії для успішності, бо можна зафіксувати більший обсяг допомоги, ніж 2,4 мільярди, чого там фунтів, здається, щорічно. А можна зафіксувати менші обсяги допомоги. Тут вже питання переговорних здібностей і дипломатії. Я нічого екстраординарного в угоді з Британією не бачу. Нічого революційного, нічого особливо такого, щоб фіксували якісь великі досягнення. З Францією буде те саме? Не бачу. Де саме буде? З Францією це буде типовий такий шлях. Ніхто з них, вони всі з огляду на те, що було підписувалось раніше з іншими, вони не будуть перестрибати вище цього. Я знаю, що і у Франції, і у Німеччині були свої застереження, коли тільки починалася ця розмова, коли
минулого року під час саміту НАТО оця була заява групи семи, потім до неї приєднувалися, що давайте підписувати декларації про гарантії безпеки для України. Позиції були різними. Франція синхронізувала свої кроки з Британією. Німеччина взагалі пропонувала почекати, чим завершиться війна. Ну, але бачите, змінилась позиція за рік, до речі. Так, да, ну, теж, я думаю, що вони залишали для себе простір для маневру все-таки. Але я думаю, що угоди будуть такими самими, типово. Вони будуть передбачати певний рівень підтримки України. В різній формі. Так, да, хоч щось. Я абсолютно підтримую цю оцінку. Таке, я єдине все одно вважаю, що все-таки, от, ну, я з тобою абсолютно погоджуюсь з приводу НАТО і так далі, але мені здається, може, знаєш, нам треба шантажувати НАТО, щоб американці нарешті з нами хоча б щось підписали. Хоч якийсь документ, який буде говорити про те, що люди, на яких ми найбільше розраховуємо, все-таки нарешті стануть нашими союзниками. Інша справа, як цього досягти, і які величезні помилки допустила наша влада, не використавши той гігантський гандікап, який був у 2022 році. Ну, про це окрема розмова. Дякую тобі дуже за розмову. Це був пан Микола Капітоненко, доцент кафедри міжнародних відносин Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось.